Поїли шаурми і отруїлись. У столиці масове отруєння фастфудом. Кількість людей, що вже звернулась до лікарів, зросла до понад 60. Зіпсуту шаурму продавали біля 3 станцій метро: Оболонь, Поштова площа і Дарниця. Під час перевірки поліції кіосків з'ясувалось, що вони не зареєстровані, не мають ніяких дозволів на роботу і незаконно стоять біля станції метро. Потерпілі нині у лікарні. Тих, хто отруїв людей, шукають поліцейські. Також експерти встановлюють, який саме продукт відправив поціновувачів шаурми на лікарняні ліжка. Попередньо бактерії сальмонели містились у курятині. Там була черга, там були люди, які сварили за чергу, там ми перші замовили. І одні принципово відмовлялися. Тобто і ми думаємо, Боже, чому ми не відмовили? Симптоми, в общем-то, достатньо схожі. Ми при поступленні, в общем-то, заподозрили можливість сальмонельоза. При хорошій термічній обробці сальмонелла погибає. Да? Шаурма готується, ну, мабуть, з нарушенням обробки термічної.